Якби ми говорили про найбільш знакові події українського шоу-бізу за рік, то перетворення Еріки на маму Ріку точно потрапило б до переліку. Її називали і українською Місі Еліот, і вітчизняною Нікі Мінаж. Та насправді це наша унікальна мама Ріка, яка за неповний рік зібрала армію прихильників. У підсумковому випуску першого українського хіт-параду найсвіжіше відео співачки «Ніч у барі». Відкриває трійку призерів, отож дивимось.